А зараз я вам розповім, що відбувається у цьому випуску постшоу проекту Холостячка Як вийти заміж. А ще мені дуже цікаво, напишіть у коментарях, хто з холостяків найбільше підходить златі. І цього тижня найактуальнішою темою стали секрети учасників чи можна в стосунках мати секрети, чи краще цього не робити. Серед експертів, окрім Жильветрої Торхової, Іракліма Кацарія минулий Холостяк, а також Катя Маліченко. Першим на килимок вичитування вийшов відомий психолог Роман Січкаренко. і йому задавали питання: а коли ж ти все таки думав розказати Златі правду про те, що ти ще одружений? На Рому наїхали, ніби що він ще любить свою колишню дружину, що він вибрав ту саму пісню, що і дружині співав, і златі співав. Ще зробили таку інтригу, ніби тут зараз з'явиться його колишня дружина, але вона не з'явилася. І на Рому наїжджали, що він не впевнений, любить він її чи ні. Ну, коротше, наїздив. Звичному стилі для цього шоу. Потім вийшов Влад Ясько, і наїзди продовжили, що в нього все заради піару, в нього був продуманий контент-план, а ага, що він не розставався зі своєю дівчиною. Ну, я думаю, він все-таки з нею не розставався, а там настільки хитро зроблено. Вона живе в Києві, а вони бачаться тричі на тиждень, і він ще й в неї орендує під час приїздів в Київ квартиру. Ну, може, вони не розсталися, може, у них такі вільні стосунки, ніхто ж не забороняє. Останнім вийшов Вінченсо. І на нього наїхали, що він брехло. Він говорив одне, а по телевізору показували інше. Він знов говорив одне, а по телевізору показували інше. Але експерти так і не висловили свою думку з приводу того, що в стосунках можна тримати в секреті, а про що краще говорити. Тому цю відповідь дам я. Все залежить від етапів стосунків. З самого початку всі карти розкривати не можна. Але з часом, з роками, я думаю, можна бути повністю відвертими. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях.